Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії її ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні малята, ми з Оленкою вам почитаємо книжечку, яка називається «Що їдять звірі». Її автор Олена Запорожець-Усвицька. Отож, малята, слухайте. Полюбляє зайченя їсти ягоди щодня. Теплим чаєм запиває, бджіл смугастих пригощає. П'є малиновий компот і гуляє без турбот. А морковки та капусти на городі ще не густо. В океані морж пірнав, рибку там собі спіймав. Рибка просить, відпусти, краще ескімо з'їси. Мишеняті жарко стало, ескімо воно придбало. Шоколадне, солоденьке, як бурулька холодненьке. За столом бобри зібрались, корінцями пригощались, розважалися до ранку, дочекалися сніданку. Ласун-ведмедик любить мед, запаси робить наперед, тому завжди бочонок має, поїсть та міцно засинає. Слоник любить апельсини, в них багато вітамінів, правильно, малята. Потому й не хворіє і завжди життю радіє. Білка з кошиком стрибала та горішків назбирала, до зими готується, працює, не лінується. Рязки надзьобає качка, перекусить нею смачно. З озерця поп'є водиці, знову грає, веселиться. Лис прокинувся голодний, навіть муху з'їсти годний. От би качечку спіймати та смачненько скуштувати. Ось така, малята, смачненька казочка. Намалюйте нам той фрагмент, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко? Призик-сюрпризик від нашої передачі – це книжечку. І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. А мені, Оленко, ще цікаво, а чим ти б хотіла поласувати? Я хотіла б морозиво. А горло? Як ти будеш вести програму? Тоді давайте зготуємо морозиво з паперу моїм лялькам. Гаразд. Отож, малята, підготуйте на завтра двосторонній паперовий квадрат. Ми з вами складемо морозиво для ваших казкових героїв, яких ви будете пригощати. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!